Сьогодні в програмі Art Week Діти. Вернісажі майбутніх художників. Сонячний волонтер у рожевій панамі. Історія портрета маленького козака. Найдорожчий шедевр, написаний дитиною. Про це дивіться далі. Ще один арт-простір відкрив Національний заповідник Чернігів Стародавній. Ми будемо демонструвати твори молодих художників. Чернігів дуже багатий на талановиту молодь, і ми цим дуже пишаємося. У стінах пам'ятки архітектури 18 століття колегіуму розгорнуто експозицію, створену обдарованими дітьми Чернігівщини. І сьогодні перша наша виставка буде присвячена саме творчості юних художників, вихованців мистецьких шкіл нашого регіону. На виставці демонструються 24 роботи, які були визнані кращими за результатами щорічного відкритого міського конкурсу пленеру «Легенди та міфи Чернігова». Ми презентуємо найкращі роботи, 24 роботи війшло в експозицію виставки «Легенди та міфи Чернігова». І ми презентуємо найрізноманітніші техніки, як техніка акварельного живопису, графічні техніки, туш, перо, гуаш. І також є техніки, які передбачають змішування. Марина Рева намалювала будинок Мазепи на валу, скарб, який за легендою був тут схований, та мотрю кочубей. Коли я їздила в Карпати на пленер, мені дуже запам'яталося звідси, як я збирала гриби, та там були дуже незвичні для Чернігова квіти. Тому я вирішила так об'єднати композицію картини саме квітами і грибами. Серед переможців конкурсу – дві роботи Варвари Паладій, учениці Чернігівської художньої школи. У номінації «Кращий живописний твір» журі присудило перше місце алеї в міському парку. А інша робота дівчини – «Легенда про княжну Чорну» – друга серед кращих станкових композицій. Варвара Паладій, вона є дівчиною креативною, талановитою, є дійсно природою даний дар. Вона показала приклад іншим діткам, і вони почали звертати увагу на такі техніки, як письмо мастихіном, як акрильним живописом, олійним, а також в техніці гуаш. Юні художники створили сюжети про місцевих легенд та живописні етюди історичних куточків Чернігова. Кожна робота обдумана. Адже перед тим, як зануритись у творчу атмосферу, учасники конкурсу мали зустрічі з науковцями Національного заповідника Чернігів Стародавній. Безумовно, з оцих міфів і легенд розпочинається шлях зацікавленості конкретної дитини історією своєї малої батьківщини. Час повернутися у зиму. Створити неповторний настрій зимових свят авторам цих робіт, на жаль, довелося в умовах війни. Сучасні діти, які пережили важкі часи і всякі випробування, вони нічого не бояться. Діти, мені здається, і раніше по-дитячому сприймали світ, і зараз теж. Виставка «Святкові зимові розваги» представляє творчість учнів мистецьких шкіл студії Чернігова, Ніжина, Гончарівська, Корюківки, Михайло Коцюбинського. Журі, яке оцінювало ці конкурсні роботи, не поскупилося на призові місця та відзнаки. Для участі у виставці було відібрано 55 малюнків у різноманітних художніх техніках та жанрах. Тут є різні вертепи, вирізання і дуже багато гарних робот. В оригінальних сюжетах відчувається політ авторської фантазії, дитяча щирість, намагання яскраво передати гаму зимових свят та поділитися з відвідувачами виставки своїми мріями.
дуже такі щемливі роботи. Дійсно, коли їх розглядаєш, ти бачиш, що це дитяча рука, але такі деякі дуже елементи цікаві, філософські там знаходиш. Зрозуміло, що це ще не ті роботи, які можуть зайняти місце в основній колекції, але хто зна, можливо, через декілька надцять років роботи саме уже сьогоднішніх юних художників дійсно зайдуть і до колекції музею, залишаться тут для наступних поколінь. Заробляю кошти для Збройних сил України. 1 300 000 гривень я вже назбирав. Мені зараз 9 років, я навчаюсь у 29-й школі. Для мене музика – це як моє життя. Мені мама розказувала, коли я ще був маленький і ходив в садочок, то що я коли їв, я співав пісню «Палала». Палала, палала, палала у моєму небі зірка. Думала, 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 а й казали люди гірко. Перед війною ще давно я займався танцями, але це вже давно. Зараз я займаюся співами, ходжу на вокал і займаюся на гітарі. На укулелі вже навчився, ось перейшов на гітару грати. До нас насил і захищаємо файне місто Чернігів. Воу, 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 є. Воу, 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 є. 24 лютого я встав. І у батьків була паніка. Ми поїхали потім в село. І я спитав, що сталося. Вони сказали, почалася війна. У березні ще сиділи, мов квітні приїхали. Я так обрадувався від свого дому, то що вдома. Уже все знаю, то що... Уже тоді не дуже бахало у Чернігові. Коли почалась війна, я побачив, як дівчинка почала збирати зброю в шахи для Збройних сил України. Я ж вмію співати і займаюся співами, і в мене прийшла ідея співати і займатися співами і збирати кошти для ЗСУ. Спочатку я хвилювався, тому що думав, що ніхто грошей не кине. А потім перший дядько кинув, і потім була екскурсія на валу. І так усі пішли, бо було багато людей. То день назбирав 7300 гривень. Спочатку було 7-8 пісень, а потім я вивчав і вивчав. І зараз около десь 40 пісень або більше. Наприклад, «Любі мої діти», «Фортеця Бахмут», «День Зманки». Моя пісня, яку мені подарували командою «Вадим Лисиця», «Фокс Студіо». І ще співаю «Хай нам, брате, пощастить, думи, хай буде весна». Є такий хлопчик у Львові, Юрчик, і я його надихнув своїм співом. Він теж вмів співати і так почав збирати гроші для ЗСУ. Ми в один день народилися і рік.
мене був день народження. І сповнилось 8 років. І було Євробачення, і виграли Євробачення гурт «Калош». І я захотів таку панамку. Мені скинули гроші на день народження родичі. І купили ось таку панаму. І вийшли так співати. Шеврони це подарував генерал Віктор Ніколюк. Я зустрівся з ним на валу, і він мені подарував ось цей шеврон, і ще було у пакеті чашка, календар 2023 року і блокнот. І ще торт подарував. Я взяв шеврони, і у мене вони на той час були, бо не було не дуже багато, я показав. І він мені захотів подарувати оцей шеврон. І я дуже радісна, бо це розвідка. Це шеврон культурного десанту. Навіть встану. Ось це танкіст. Оце танкіст, це від Лесі Нікітюк. Оце ми виступали з культурним десантом, це ППО подарувало. І ще вдома багато, штук 100 лежить. І ще ззаді прапори України є. Багато улюблених виконавців, головне, що українські. Я співаю для Збройних сил України. А можна співати щось? Я співаю «Який ти козак». Серйозно? Так. А ну давай, починай. Яка ти козачка, який ти козак, я дика хижачка, я дикий хижак. Пісня найперша, яку я вивчив, це пісня «Там, де ми є». І вони мої улюблені виконавці ще з дитинства. Коли був у Чернігові «Антитіла» концерт, то мені Тарас Тополя подарував плакат. Я тоді хлопав і співав під сцени, і він мене побачив і подарував. Потім я, коли почав збирати гроші для ЗСУ, мені захотілося йому передати кошти. І я передав йому 50 тисяч гривень. І ці гроші пішли діткам, у яких загинув тато або батьки. Я почав співати з командою «Культурний десант». Ми їздили на концерти. Я виступав на реабілітаційний центр, і я так познайомився з гуртом «Фіолет», Сергій Колас, Олег Скрипка. Вони мені казали, щоб я продовжував свою гарну справу, і щоб у мене було гарне майбутнє. Хай буде весна. Коли другий раз почав збирати, на 50 тисяч на бронеплити. І мені Вадим Лисиця з Fox Studio, вони мені захотіли подарувати пісню. Мені сподобалось, і я ще передав 50 тисяч для Mavic 3. І вони мені захотіли ще подарувати кліп. Коли підуть деньки, сини до школи, ніщо не змозі, більше їм до шкоди. Коли дубланки, чіпсів, пляшка, коли, то від сирени в ребра вже не колить. Дублі були, записали десь за одну годину. Пісня «Весени» співається і розказується про те, що коли підуть деньки сини до школи, нічого не смозі більше їм дошкодить. Коли дві банки чіпсів, пляшка коли, то від сирени в ребрах вже не колить. Сини, в тіктоці набрала
відео з моєю піснею 126 тисяч. У мене є TikTok і Instagram. TikTok написано і в Інстаграмі, то що веде акаунт мама, щоб не забанили. І мама веде там, коли, наприклад, я співав там день, наприклад, такий-то, назбирав стільки-то, які сьогодні події були, кого бачив. Сьогодні було, наприклад, вітряно, сьогодні дуже багато людей кидало гроші на допомогу Збройних сил України. Сьогодні брали у мене інтерв'ю, сьогодні був концерт з культурним десантом, сьогодні виступали в реабілітаційних центрах і так далі. Мої однокласники і однолітки кажуть, що я молодець, але вже вони привикли до мене. Пізнають мене люди у місті. Колись я, коли драмтеатр не був ще розбомблений, я отакий весь в капюшоні заматаний, і бабуся мене впізнала, типу, о, це ти? А я весь замотаний і без панамки, я й не зрозумів, чи це мені, чи ні. Коли скінчиться війна, ще поспіваю, щоб назбирати на протези військовим, і перестану. Буду тоді вже концерти давати. Я як музикант мрію вже давати свої концерти і заробляти свої власні гроші. Слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, моє серце навіки єдина. Я мрію, щоб закінчилася війна, щоб не помирали діти, щоб було мирне небо, щоб не де кацапи не бомбили і все було добре. Всім чернігівцям та українцям я хочу побажати, щоб ми закінчили цю війну перемогою. Дитячий портрет в європейському живописі 18 століття – явище досить рідкісне. Різні воєнні події більш пізнього часу призвели до того, що і в державних музеях, зокрема України, таких робіт зберігається буквально одиниці. Не є винятком Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана. Його родзинкою є знаменита галаганівська портретна колекція, один із найкращих живописних портретів цієї збірки. Є портрет німецького живописця першої половини 18 століття, який зобразив Василя Юхімовича Дарагана. На портреті він зображений у віці 10 років. Хто ж такий юний Василь Дараган? Це представник старовинного українського козацького роду Розумовських Дараганів. Його мати Віра Григорівна Дараган, донька відомої української козачки Наталії Дем'янівни Розумовської. Портрет написаний на високому професійному рівні, на полотні, олійними фарбами. Дуже майстерний художник передав об'єм. Це особливо характеризується для обличчя і долонь рук портретованого. Надзвичайно красиво передані всі найменші відблиски дорогого вбрання. Він вдягнутий у парадний камзол, контуш, на голові має перуку. Це ознаки того, що в живописі першої половини 18 століття входить європейська мода.
була перша версія, що автором цього чудового портрету є відомий російський живописець 18 століття Іван Вишняков. Наприкінці 1950-х років цей твір потрапив на реставрацію. Було з'ясовано, що на звороті його зберігся частково рукописний напис про те, що тут зображений саме Василь Юхімович Дараган. Зберіглось його датування, але не було переконливих посвідок про авторство цього портрету. І тільки наприкінці 1980-х років науковиця Чернігівського художнього музею Тетяна Слобожаніна після консультації з іншими мистецтвознавцями дійшла висновку, що цей портрет належить пензлю німецького живописця Генріха Гонгліба Хойзера. Відомо, що він народився у Німеччині в 1719 році. У Російську імперію його запросили з Дербта. В Петербурзі він працював з 1743 по 48 роки. Він мав намір поїхати до Італії, але у 1751 році він помер у Відні. На сьогоднішній день зберіглось буквально декілька його портретів. В нашому музеї тільки один. Червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Після 24 лютого українські пісні ще гучніше лунають світом. Особливо зворушливо звучать дитячі голоси. Під час повномасштабної війни столітня пісня січових стрільців отримала друге дихання. Образ матері в українських піснях є символом чистоти і любові. Матері-берегині, яка дала життя нашим захисникам та захисницям. Цим виконанням грузинські діти висловили свою підтримку Україні. Понад 5 століть тому 13-річна дитина намалювала картину, яка нині є родзинкою відомого музею в США. У подальшому цей юнак став скульптором і створив відому у світі 5-метрову скульптуру «Давид». Звали автора Мікеланджело. Першою, найвідомішою картиною італійця є «Муки святого Антонія». Написана вона була на основі гравюри. Перші біографи митця визнали роботу особливо досконалим витвором мистецтва. Сучасні ж фахівці говорять про те, що це найдорожча картина в світі, створена дитиною. Ймовірно, вона була придбана музеєм Кімбл за понад 6 мільйонів доларів.